Шановні пасажири, рейс КС-505 Київ-Париж відкладено. Просимо вибачення за незручності. Про подальші зміни ви будете проінформовані пізніше. Знову це сміття ціле. Ну от, знову те саме. Я ж уже просив вас, ну не смітити тут. Ну, хіба це так важко бути, ну хоч трішечки охайнішими? Ну дивіться, ось вже є смітник. Так кидайте туди своє сміття. Але ж ні, обов'язково накидують поряд. Хіба це так важко от поцілити в цей кошик? Ну так, потренуйтеся, спробуйте. Молодець, бачите, це не так складно. Хтось же має за вами це все прибирати? Щодня одне й те ж саме. Ну хоч ти їм щось скажи, Саймон. Саймон? А де Саймон? А ви не бачили Саймона? Це такий ведметик. Дякую. Ну ти мене і налякав. Більше так ніколи не роби. Це мій Саймон. Тільки він мене і розуміє. Ходімо, Саймоне, нам тут треба ще прибрати. Прохання до прибиральника – пройти до основної зали аеропорту. Прохання до прибиральника – пройти до основної зали аеропорту. Ходімо, Саймоне. Це нас кличуть. Як завжди, без нас нічого не можуть. Всім привіт, мої найкращі в світі глядачі. Це я, ваша Лола Штерн. Зараз я веду прямий репортаж самісінького аеропорту. І ви не повірите, що трапилося. Мій рейс відмінили в самісіньке Різдво. А вже скоро у Парижі відбудеться з'їзд всесвітньо відомих блогерів. Це та подія, до якої ми з мами так давно готувалися. І сказати, що я засмучена, це нічого не сказати. Але що ж, не будемо втрачати оптимізму і пам'ятайте, ви найкращі. Сідайте сюди теж. Добрий вечір. Ого, скільки дівчат, і всі кудись летять. Вітаю вас. Добрий вечір. Все добре? Старість не радість. Вітаю вас. Мене звуть Фелікс Едуардович. Моє шанування. Ваш рейс теж затримали? Да. Кепсько. Яка приємність. Моя Евеліна Петрівна, дружина моя. Вже чекає на мене в Парижі. Ось вона. Нормально? Вже чекає на мене і буде неймовірно хвилюватися, якщо я не прилечу. Ви знаєте, ми святкуємо Різдво уже 20 років поспіль. В одному і тому ж самому місті. В ресторані. Поблизу Монмартра. Це ми таку
сімейну традицію маємо. Шановні, чи правильно я розумію, що ви всі троє летите до Парижу? Ну, летите – це дуже оптимістично сказано. Ну, вам всім треба бути в Парижі, але рейс відмінено. Відкладено на невизначений термін. А що, якби я сказав, що все ж таки є можливість потрапити до Парижу сьогодні ввечері? Ну, але мені сказали, що немає ніяких квитків, тож... Дозвольте представитись. Штефан Клос, письменник, науковець. Я є автором теорії людського безглуздя. Автор таких книжок, як «Теорія людського егоїзму», «Жорстокий байдужий світ». Я впевнений, ви всі це читали. Ні. Суть моєї теорії полягає в тому, що люди по своїй природі в глибині десь дуже егоїстичні. Рушійною силою будь-якого процесу є лише людський егоїзм. Вибач. А ваша... Що ви там казали про Париж? А, так. Париж? Париж. А, так от. Правдивість своєї теорії я хотів би довести сьогодні прямо тут і прямо зараз. Ви всі станете учасниками невеличкого експерименту. Щось на кшталт гри. Пане, як вас там? А розкажіть нам всім, в чому, власне, суть цієї гри? У мене є один зайвий квиток на чартерний рейс до Парижу. Сьогодні ввечері. Біжу. Я готовий віддати його будь-кому з вас, але кому саме, маєте вирішити ви разом втрьох. Що ж, шановні, до реєстрації менш ніж півгодини, вирішуйте. Тобто ви цей квиток віддаєте нам і вам байдуже, хто полетить? Так. Ви краще скажіть, де ви тут камеру приховали? Камери? Бо це схоже на якийсь розіграш. Я науковець, я письменник, я не якийсь там комікс телевізора. Якщо ви не вірите, я знайду сотню бажаючих в цьому залі, кому потрібен цей квиток. Пане Штефане, не гарячкуйте. Ми тут подумали і вирішили. Гра так гра. Як кажуть, стадіон так стадіон. Ну що ж, у вас менше, ніж 25 хвилин. Вирішуйте. Ну що ж, тоді все дуже просто, адже летіти маю я. Пробачте. Що? Що таке? Ви, здається, щось забули. Точно, телефон і моя валізка. Дякую. Мене звати Лола Штерн. Я відомий блогер. Через 4 години у Парижі відбудеться з'їзд всесвітньо відомих блогерів. Це надзвичайно важлива подія. Ви навіть не уявляєте, наскільки це важливо для мене. Пробачте, пані Лола Штерн. Ми дійсно не уявляємо, на що вам оті блогери в Парижі. Слухайте сюди, як вас там? У мене на каналі, на секундочку, 2,5 мільйони підписників. То що, вони не можуть скинутися і купити вам квиток? Тож немає більше ніяких квитків на літаки. А на потяг? Та хоч на повітряну кулю. А чи на лісапета якого? Та мені все одно. Цим літаком маю летіти саме я, а не ви. І чому це? Бо я вагітна. Тут таких вагітних пів аеропорту зараз може бути теж мені вагома причина. Від того, получу я чи ні, залежить життя моєї дитини. Юна леді, це, звісно, не моя справа, але скажіть мені, чи не занадто юна ви для такого відповідального стану? Це вас не стосується. Зачекайте. Нас тут троє. Квиток, як бачите, один. Тобто сьогодні усіх усе стосується. Отак. А якщо говорити про поважність причини, то найвагоміша причина саме в мене. Отак, це ми чули. Ви дуже поспішаєте на побачення. Чули. Дзвін, але не знаєте, де він. Адже моя Евеліна Петрівна вже чекає на мене в Парижі. Я вам це казав. Їй не можна хвилюватися, я теж це казав. Але ж я вам не казав, що вона важко хвора. І, власне, може таке бути, що це взагалі останнє Різдво разом. Так. У всіх у вас дуже вагомі аргументи. І у вас, Лоло, і у вас, Фелікс. Але, знаєте, є один нюанс. У вас троє, а квиток один. До речі, а де квиток? А він що, не у вас? Я ж вам віддавав, Фелікса. Я не брав, я говорив. Здається, я знаю, хто його взяв. Його взяла вона. З чого ви це взяли? Ну, бо ви ведете себе дуже дивно, постійно озираєтесь. Та й звідки нам знати? Може, ви вигадали цю свою
вагітність. А може, і ви вигадали своїх підписників? Та як ви смієте? Зараз ми запитаємо у моїх підписників. Не треба мене знімати. Та чого ви так боїтесь? Ви від когось ховаєтесь? Нічого я не ховаюсь. А може вона злочинниця? Ану, покажіть свої кишені, що там у вас. Нічого не буде показувати. Ви, мабуть, сховали його в свій рюкзак. Вичепіться від мене. Я не знаю тоді, де він, якщо ти кажеш, що ти не брала. Я його не брала. А може він у вас? Що ви тут сидите? Може у цій валізі? Я не брав цей квиток. Він у нього. Покажи все-таки свій рюкзак. Я не буду нічого тобі показувати. Так, подивіться. Ви всі як один демонструєте типовий приклад амбівалентно-агресивної поведінки, що основана на амбівалентних патернах. Що, і багато людей у цій книгі ваші читає? Шукайте кращий квиток. В мене немає його. Я не знаю, де він. Я його не брала. Мені особисто дуже потрібно до Парижу. Я не знаю, де це. Я перепрошую. Це не ви загубили? Все. Я більше йому не дам загубитись. Чекайте. А як же? Не чіпайте. А як же фото на пам'ять? Ха-ха. Навіщо ви таке робите? Зараз ми перевіримо, чому ви так боялися моєї камери. Любі мої найкращі в світі підписники, мені дуже потрібна ваша допомога. Ось ця девакувата дівчина на фото поряд зі мною. Скажіть, вам відомо щось про неї? Наплати і зачекати пару секунд. Думаєте, вам все можна? Я маю право на своє приватне життя. Ой, вибачте, я, здається, забула запитати дозволу. Яка прикрість. О, хтось написав. Так, дівчина на фото – це Ема Зоріна, їй 16 років. Ну, поки що все сходиться. Так, дівчину розшукує поліція. Прохання всім, комусь про неї відомо, зателефонувати до поліції. Так от, хто вона? Вона не просто малолітня порушниця, вона злочинниця. Ви нічого про мене не знаєте. Я про вас, Любонько, вже достатньо знаю. Як там написано? Зателефонувати до поліції? Ні, почекайте, не треба нікуди дзвонити. Я віддам вам квиток. Тримайте. Як приємно з вами мати справу. Емо, а розкажіть нам, будь ласка, а що такого ви зробили, що вас розшукує поліція? Нічого я не зробила такого. Я вже казала, що чекаю на дитину. Мої батьки, коли про це дізналися, вони почали вимагати від мене зробити аборт. І батько дитини теж на їхньому боці. Від мене вимагають вбити маленьку людину. Але я на це ніколи не піду. Знаєте? Ви знаєте, яке це відчуття, коли тобі 16, а твоє життя розривається на мільйон шматків? Єдина людина, яка мені може допомогти, це моя тітонька. Але вона живе в Парижі. Тому мені дуже потрібен цей квиток. Я перепрошую, а ви не бачили тут ведмедика? Саймон. Ви заважаєте, в нас дуже драматична історія. Все буде добре, не хвилюйся. Все буде добре. А ви знаєте, Емо, а ви дуже відважна і смілива дівчина. Я не такий. Пам'ятаю, одного разу розбив улюблену вазу своєї дружини. І що? Поприбирав. Думав, не побачить, не помітить. Але через 3 дня вона знайшла. І що? Маточок. І що сталося? Вижив. Простила. Отака вона моя, Евеліна Петрівна. І я от послухав вашу історію і подумав, я чув про таке мистецтво кінцугі. Мистецтво реставрації старого розбитого посуду за допомогою дорогоцінного металу. І склеєна ваза, чи тарілка, чи чашка потім стають набагато дорогоціннішими, аніж вони були спочатку. Ви знаєте, Емо, можливо, так само буде і з вашим життям. Не кваптесь засмучуватись. Ви просто не знаєте моїх батьків. Їм на мене начхати. Батьків не знаю. Але ж і ви не знаєте батьківського серця. Вони ще досі продовжують вас шукати. О, ні.
О, ні. Ні, тільки не це. О, ні, цього не може бути. Ну що? На жаль, ми змушені вас повідомити, що термін вашого контракту збігає 25 грудня цього року і більше продовжений не буде. Дякуємо за співпрацю, веселих свят і щасливого Різдва. Вони розривають зі мною контракт в самісіньке Різдво і бажають мені щасливих свят. Та що ви знаєте взагалі? Лоло, що трапилось з вами? Розкажіть, хто з вами що розриває? Агенція! Я тепер безробітна! Не засмучуйтесь. Ви нічого не знаєте насправді. Моє ім'я Лола Штерн. Це вигаданий персонаж, він належить їм. Все, що в мене є – телефон, комп'ютери, машина, квартира, безкінечні мої прикраси, вбрання – це все куплено в кредит. Це все зроблено заради того, щоб всі ці мільйони людей повірили в життя казку, життя, якого не може існувати насправді. Це все заради того, щоб вони мені заздрили. Але такого не може бути. Моє життя – це просто мильна куля, вона щойно зірвалася. Я тепер ніхто, і звуть мене ніяк, і нічого в мене немає. Сьогодні, коли я зайшла в аеропорт і почула про те, що мій рейс відмінено, я сказала собі: «Лола, не хвилюйся, все буде добре». Але зараз, коли я читаю цей лист, я кажу собі: «Ну що, Лола, це вже найгірше, що з тобою трапилось, чи чекати ще чогось?» Усім залишатися на місцях! У мене бомба! Нікому не рухатися! Рівно через 180 секунд я взірву цей аеропорт. Шановний, навіщо ви це робите? Краще не витрачайте час на балачки. Через 3 хвилини ми всі злетимо в повітря. Зараз я веду прямий репортаж з самісінького аеропорту. Тут якийсь божевільний хоче підірвати бомбу. Шановні, дайте я спробую. Я мав досвід в переговорах. Як вас там? Як вас? Яків. Дивіться, я, чесно кажучи, я би і сам підірвав цей аеропорт, але сьогодні тут я роблю невеличкий експеримент, і мені дуже... Замовчіть! Скажете ще слово, і я натисну на детонатор, і у вас і цих 3 хвилин не залишиться. Ви нічого не розумієте. Такі, як ви, ніколи не помічаєте людей типу мене. Ви увесь час кудись спішите, і увесь час запізнюєтесь. Ви навіть близьких своїх не помічаєте, не те, що людей типу мене. Ви так спішите прожити своє красиве, розкішне життя. Ви увесь час перевищуєте швидкість у своїх дорогих автомобілях. Ви навіть купуєте гаджети для економії часу. Ви увесь час спішите, і у вас ні на що не вистачає часу. Бо витрачаєте ви його ні на що. Але тепер у вас залишилось всього 3 хвилини. Ну і на що ви тепер витратите свій дорогоцінний час? У мене був один єдиний друг, однісінький. Але сьогодні він загубився десь у цьому натовпі квапливих та байдужих людей, яким ні на що немає діла, які нічого не помічають. Так. Сьогодні ж Різдво, ви це знаєте, так? Це день, коли Бог особливо близький до людей. Ну, принаймні так мені казали весь час у дитинстві. І уявіть собі, сьогодні вранці я прокинувся. І я помолився до Бога. Я сказав: «Господи, якщо ти мене чуєш там на небі, будь ласка, зроби якесь диво і зміни моє життя». І знаєте що? А нічого. Нічого не змінилося. Тому що Богу, напевно, так само байдуже на мене, як і всім вам. Я кожен день зустрічаю таких людей, як ви. Ви сідаєте в свої літаки і кудись летите, а я залишаюся тут. Я продовжую жити своїм маленьким нікчемним життям. І що ж у мене є? Оця швабра, купа сміття і маленький ведмедик. Але його вже немає. А ще в ньому завжди була маленька дитяча мрія. Подорожувати. Просто сісти на якийсь літак і кудись полетіти. Байдуже куди. Але ж таким, як я, ніколи немає місця на одному літаку з такими, як ви, правда? Але сьогодні вже ніхто нікуди не полетить. Як? Ані я, ані всі ви. Почекайте. Що? Він тут щось сказав про ведмедик. Давайте його знайдемо. Він такий маленький, я його бачила, такий сіренький.
Де ж він? Зелененький чи фіолетовий, я не пам'ятаю. Смітника, гляньте, там носився з ним. Де він? Це все дармо. Любі мої найкращі глядачі, здається, сьогодні останній мій прямий ефір. Я хочу, щоб ви пам'ятали все, що я вчила вас на своїх вебінарах. Ви він найкращі. Прощавайте. Усе. Ваш час вийшов. А мені ще так хотілося пожити. Прощавай, байдужий світ. Я зайшов! Тільки не це! Це не бомба. Подивіться. Подивіться, це іграшкова бомба. Іграшковий ведмедик. Я жив. Іграшкове життя. Він знайшовся. Ну, ви нас і налякали. Бовдур квадратовий. І часто ви таке робите? Ну, пару разів вже бувало, да. І що вам просто так це зійде з рук все? Ну, не просто, звичайно. Мене протримають декілька годин в кімнаті для допиту. Посварять. Потім випишуть догану і навіть звільнять з роботи. Але через декілька днів знову візьмуть назад. Бо комусь же треба тут все прибирати. А більше ніхто не хоче. Всі надто важливі для цього. І все буде знову, як і раніше. Слухайте, але ж нам треба щось з цим квитком вирішити. Мені, на жаль, він вже ні до чого. Але Емо, вам він допоможе, точно. Серйозно? Так. Дякую. Почекайте. Що там? Доню, ми бачили тебе в новинах. Ми страшенно налякані. З тобою все гаразд? Скажи нам. Ми так тебе любимо і неймовірно хвилюємося. Це повідомлення від мами. Мами. Вибач, що тиснула на тебе. Ми навіть не помітили, як швидко ти виросла. Нам хотілося, щоб ти була нашою маленькою дівчинкою. Мабуть, нам здавалося, що ми не готові до ролі дідуся і бабусі. Але дозволь нам спробувати все спочатку. Ти показала нам, якою сміливою і дорослою ти стала. Ми дуже сумуємо за тобою, твої мама і тато. Я в це не вірю. Господи, дякую, що ти мені відповів. Дякую, що ти відкрив їм очі. І мені не треба більше ховатись. Тож я залишаюсь. Ура! Я така рада за тебе, це прекрасно. Так, тож, і квиток мені теж не потрібен. То може... Феліксе. Точно. Тримайте квиток. Точно. Мені. І передавайте вітання вашій дружині. Вас чекає кохання, Париж. Квиток. Вітання. Дружині. Знаєте, дівчата, правду кажучи, я з вами був не зовсім чесний. Як це? А якщо точніше, я не був чесний сам з собою. Що? Моя дружина, кохана Евеліна Петрівна, вона померла. Чи 20 років тому. Але я... не міг прийняти цей факт. Я не міг змиритись з цим. І приїжджав в одне й те ж саме місце. Чекав її за одним і тим же самим столиком. Але ні. Ні. Досить жити в ілюзіях. Пане Штефане, візьміть цей квиток. Сьогодні я буду святкувати Різдво своїми дітьми. Своїми внуками. Це так романтично. Знаєте, ілюзія в тому, що він мені теж не потрібен. Як це? То хто ж полетить тоді? Нікому не потрібно. Презентацію моєї нової теорії в Парижі скасовано. Я написав книжки про людський егоїзм, людську байдужість і безглуздя. А люди настільки байдужі і безглузді, що вони не хочуть їх читати. Знаєте, він мені не потрібен.
Слухайте, здається, я знаю. Ти подумала про те, про що і я? Точно. Якове! Якове, йдіть сюди! Якове, йдіть на сюди! Якове, швидше! Йдіть на сюди, шановний порушник закону. Ми чули, що сьогодні Різдво, і у вас була мрія. І сьогодні ввечері ваша мрія збудеться. Пан Штефан дарує вам свій квиток. Візьміть, будь ласка. Якове, Якове, швидше збирайтесь, тільки Якове, бомбу з собою не беріть краще. Ні, не треба. Як квиток? Мені? Так, пан! Це подарунок! Ідіть збирайтеся! Та ви, напевно, з мене жартуєте. Заберіть його. Та нічого собі жартую. Ми вже не жартували. Точно. Я бачу. Досить вже. Та, правда, як ви? Ідіть швиденько, збирайтеся. Як добре. Але я сам не поїду. Ну як це? Ну, Якове. Можна я ще Саймона візьму з собою? Та беріть. Можна Саймона беріть. Тільки оцей. Не губи його більше. Ой. Ой. Що сталося? Я не вірю своїм очам. Це канал All Stars TV. Вони надзвичайно круті. Вони побачили той наш репортаж, ну, про ту нашу бомбу. І запропонували мені роботу ведучої. Клас. Молодець. Сьогодні просто вечір. Ведуча. Чудових новин. Лола Штерн. Клас. Супер. Яка ексцентрична. А ось Яків. Пане Штефане, я хотів вам подякувати. Ви найдобріша людина з усіх, кого я знаю. Чесно. Таких подарунків мені ще ніхто ніколи не робив. Та ні. Робити добро – це… Ні, це не про мене. Зовсім. Я – звичайний прибиральник. Про мене згадують тільки, коли хтось каву розілля. А ви? Ви нагадали мені про те, що в світі існує місце для добра. Дякую вам. Прощавайте. Бувай. Тануйтеся, пан. Я вже давно перестав вірити в добро. Та, Штефане, ви гляньте на мене. Я життя прожив. І скажу вам, ніколи не пізно почати вірити в добро. Так. Здається, нам вже час іти. О, так. Пора. Слухайте, пане Штефане, я тут подумала, можливо, досить вам ці свої книги такі дивні писати? Можливо, вам написати, я не знаю, про теорію добра написати, а? Теорія добра? Угу. Теорія добра. І до речі. Я подумаю. І до речі. У мене є знайомий видавець в Києві, якщо що, можемо домовитися. Оголошується посадка на рейс до Куала-Лумпур. Прохання до пасажирів пройти на реєстрацію. Всім привіт! З вами Яків і ви дивитесь мій тревел-канал. Сьогодні ми з Саймоном летимо святкувати Різдво до Малайзії. Попереду нас чекає безліч цікавого та надзвичайного, я в цьому переконаний. Наш літак злітає через декілька хвилин, але перед цим я хотів би розказати вам одну коротку, але надзвичайно важливу історію. Багато років тому, коли я був ще маленьким хлопчиком у сиріцькому притулку, мене ніхто не помічав. Соромно зізнатися, але я був ніби маленький наляканий цуценя. І от, одного разу на Різдво до нас у притулок приїхала група людей. Вони привезли книжки, подарунки, співали різдвяні пісні. Але нам було на все це байдуже. Ми хотіли лише одного – бути комусь потрібними. І от один з цих людей, на ім'я Саймон, він підійшов до мене. Він подарував мені ведмедика і сказав: «Яків,
Сьогодні Різдво. Це день народження Ісуса. В цей день Бог став по-справжньому близьким до людей. Ніколи не забувай цього. Але, на жаль, іноді я про це забував. І тоді... Тоді все моє життя йшло шкереберть. Отже, якщо ваше життя зараз йде шкереберть, так само, як колись йшло моє, просто згадайте, що Бог до всіх вас близько, і Він завжди чекає на вас. Щасливого Різдва! Браво!